Яку пораду ви б могли дати собі молодшій? Не бути наївною. Молодші. Ну, не бути дуже сором'язливою, якою я була у дитинстві. Яку пораду ви б могли дати собі молодшому? Більше розвиватись, не втрачати час. Ну, от якраз до науки ближче тягнутись, не зволікати, не втрачати можливість навчитись чомусь. Просто думав, ніяких порад не давав. А яку пораду ви би дали собі молодшій? Жити не на потім, а зараз. Поняла? Тому що, все, та потім. А потім раз і 50, а вже нема потім. Да. Час буде тільки прискорюватися. Не йди вчитись на міжнародне право. Це повна фігня. Воно не працює. Йди в медичний університет. Тобі буде легше на війні. По-перше, не дружити з Росією. А по-друге, завжди слухати тільки себе. Це і, можливо, починати працювати в 13 років було помилкою. Що не завжди люди кажуть про тебе правду. Тобто, якщо вони кажуть щось погане, це не завжди правда. І не треба в це вірити. А яку пораду ви би дали собі молодшій? Ну і зараз ще дитина. Врастай і забити скоріше. А яку пораду ви би дали собі молодшому? Вчитись. Однозначно. Вчитись, набувати якихось навиків, професій, я не знаю. Ну, в будь-якому разі тільки вчитись. Цікаве питання. Мабуть, не нервувати по пустяках. Не так багато переживати за деякі речі, бо це може привести до, скажімо так, до деяких дуже недобрих наслідків. Яку пораду ви би дали собі молодшому? Шукай правду, вчись, займайся спортом і люби всіх. Що б ви могли порадити собі молодшій? Ну, себе молодой я бы быть более смелой в вопросах выбора и стараться как можно больше учиться для того, чтобы знания, которые не надо носить за плечами, всегда пригодились. Не зв'язуйся з поганими компаніями. Вчитися і розвиватись. Менше гуляти і більше вчитись. Тому що це приносить свої плоди, коли ти подорослішав. Яку пораду ви би дали собі молодшій? Бути уважнішою при виборі людей, з якими я дозволяю близькість. Дійсно гарні слова «жити зараз», але бачити можливості, мабуть, більше спілкуватися з потрібними людьми, не втрачати таку можливість. Тому що жити зараз – це таке досить розмите питання, жити зараз. З ким ти живеш, тобто я порадив би собі більше спілкуватися з потрібними людьми 20 років тому. Мабуть, оточення, да. Оточення – це дуже важливо. Що б ви могли порадити собі молодшій? Не думати дуже багато і насолоджуватись життям. Почати займатися пораніше тим, що подобається. Та, напевно, я не знаю. Ніби всі речі, які я робив, правильні, але більше зосереджуватись на саморозвитку. Більше часу проводити з батьками, з друзями, по можливості більше відпочивати, якось не запарюватися з навчанням, а якось більше часу приділяти, робити все в міру. Тобто і навчатися, і проводити час якось з кайфом. Мабуть, більше подорожувати, відкривати світ для себе. Рекомендую собі молодшому якнаймога раніше зробити так, щоб мені було цікаво самому з собою. Я до цього прийшов занадто пізно, але прийшов і цим пишаюся. Яку пораду ви би дали самі собі молодшому? Більше працюй і пам'ятай, що ти завжди чогось вартий. В принципі, просто не робити деяких дрібних помилок, а все інше мене влаштовує. Все було добре, мабуть,
Ніяку пораду би не дав. Ну, дав би пораду не лінитися, робити більше якихось справ, які можуть вплинути на мою подальшу кар'єру. А так все було добре. Мабуть, нічого. Я такий, який я є, і все. Навіщо щось змінювати? Я нормальний пацан, не п'ю, не курю. Так що нічого б не міняв. Ну, я ніколи не дивилася через рожеві окуляри. Так що ні, я думаю, що життя, прожити життя найкращий варіант.